Забіг заради миру. 1500 черкасців пробігли міськими вулицями на підтримку атовців. Масштабний захід у межах Олімпійського тижня в Черкасах проходить вже вдруге. Цьогоріч він зібрав школярів, їхніх вчителів та батьків, місцевих активістів і владців. Стартував забіг від міської гімназії, яка й зорганізувала перегони. Маршрут проклали вулицями Іллєнка, Різдвяної і Амброса. Для безпеки бігунів перекрили і частину бульвару Шевченка. Загальногімназійний забіг в нашому мікрорайоні, який демонструє нашу єдність, наше прагнення до здорового способу життя. І ми присвячуємо цей забіг підтримці воїнів АТО. Ми хочемо, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, що ми єдині в своїх думках, прагненні миру. Це патріотичний захід, тобто він присвячується нашим воїнам, які в АТО. І, по-друге, цей захід, він, ну, так чи інакше, пов'язаний з здоровим способом життя. Тобто, із позитивними моментами. Тобто, патріотизм, підтримка наших хлопців, які на передовій, і здоровий спосіб життя.